Спортивний захід відбувся на березі Південного Бугу. Учасників не зупинив навіть сильний вітер, що не вщухав протягом дня. На змаганнях були представлені різні види повітряних зміїв. Плоскі змії – це Z1 змій, експериментальний змій – Z просто, є коробчастий змій, є змій-параплан. Сергій із Шепетівки міцно тримав змія, щоб той не улетів завчасно. Хлопець розповів, на роботу пішло близько 2 місяців, хоча ця конструкція належить до простих. Утім, щоб виготовити такого змія, слід запастися часом та набором робочих матеріалів. Використовується балонів ткань, використовуються реючки, використовується леска, катушка. Ну і, звичайно, інструменти, які необхідні. Там іголка, і нитка, і шліфувальні станочки у нас є, і клей. А над цим працювала ціла команда. Ми робили всі гуртом. Часу пішло, напевно, півроку або більше. Матеріал використовували полотно, дерево. Ну, тяжко було його робити. Робота не пройшла дарма. Вітер підхопив змія, і той довго кружляв у небі. Підсумку з-поміж різнокольорових повітряних зміїв визначили найкращих. У командному заліку перше місце посіли хмельничани, друге і третє – команди Донаєвецького району.